добра побрита спина. Ось такі в селі подарки в день Святого Валентина. Вчора з вами я, Катерина Осеча, і програма «Сільське життя». Адже ми сьогодні знаходимося в районному будинку культури села Нижні Нірванівці Тернопільської області, де презентують свій новий платиновий альбом «Місця від зірки» гурт «ВВ Веселі Вела». Хлопці, скажіть, скільки пісень в вашому альбомі? Одна? Одна. А тоді чого його так купують? Ну там, коротше, на диску було трошки вільного місця. Ми ще в Windows записали. Ну, а сама пісня? Пісня про кохання. Вони не зналися зовсім до минулого літа. Випадково зустрілись на турецьких морях. Він карінної з Москви, вона зі Львова чувіха. Так полюбилися дуже, це реальне життя. І цьогоріч він приїхав сюрпризом до Львова. Взяв таксі на вокзалі і до неї гайда. Постукав радісно в двері, відкрив її дідо. Високий, здоровий і в формі УПА. І в нього серце призупинилось, він бідака. Весь потів, а потім серце чуть попустило. Він сказав: «Добрий вечір». І весь спасибі. Ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла. Чи програма «Сільське життя». Зустрінемося на презентації нового Вінтовсу і, відповідно, другого альбому гурту «Веселих Вел». Дякую! Щастя, героям!